І до нашого ранкового ефіру вже приєднався Тарас Кремінь. Тема розмови у нас сьогодні була рік вшанування Дмитра Кременя. Ви були автор ідеї, акції. До нас ще мали долучитися бібліотекарі, які організовували цей флешмоб. Я поясню, про що йде мова. Весь березень ми читаємо твори Дмитра Кременя, видатного поета, славетного миколаївця, який і ми читаємо про головне, про любов, про мрії. І мав бути флешмоб, але дивлячись на ту ситуацію, яка склалася у світі, в країні, він дещо відтерміновується. Ми про це поговоримо. Все ж таки хотілося б розпочати від того, що дійсно актуальне і на ранок сьогоднішній, і на вечір вчорашній. Це те, що відбувається в Україні, у світі, карантин у Миколаєві. Я не можу не запитати вашу думку з цього приводу. Прокоментуйте, будь ласка. Шановні миколаївці, ми справді потрапили в надзвичайні умови, коли ми повинні показати свою єдність, злагодженість і тверезий розум у прийнятті відповідальних рішень, які будуть стосуватися як нашого міста, області, так і країни в цілому. Ми повинні позбутися паніки, користуватися перевіреною інформацією і зробити все необхідне для того, щоб жорсткий режим безпеки людей старшого віку, наших дітей, нашої спільноти залишалися на найвищому порядку. В зв'язку з цим, ви бачите, у нас є сьогодні позачергове засідання Верховної Ради України, є офіційні звернення гаранта, наших міністрів, місцевої влади. Тому мої побажання до вас – тримати спокій, берегти один одного і по можливості все-таки подбати про те, що рано чи пізно вірус піде на спад, але ми повинні залишитися вірним один одному, допомогти нашим дітям дистанційно здобувати освіту, надавати невідкладну допомогу чи підтримку нашим сусідам, якщо вони того потребують, і подумати про майбутнє нашої України. Бо насправді викликів у нас попереду дуже багато – економічні, і політичні, і, власне, чисто людські. Ну, я думаю, що все ж таки ми владнаємо це все якимось певним чином, що і влада буде працювати, і кроки будуть ті, які повинні бути, і ми подолаємо ці проблеми. Економічні, моральні. Дійсно, от я погоджуся з вами, не сіяти паніку. От ви, от ваші поради, може ваші якісь лайфхаки, як ви боретесь з панікою, як дати поради, щоб миколаївці не панікували. Зрозуміло, що не читати там фейки, не читати Фейсбук, але коли приходиш в супермаркет і бачиш, що там повністю порожні полки і стає черга просто 20-30 хвилин для того, щоб придбати якийсь товар. От що робити в цьому випадку? Як не панікувати тоді? Я в цій студії бував протягом 2014 року, перебуваючи на посаді голови Миколаївської обласної ради. Що ми для себе прийняли тоді рішення, особливо в умовах наступу «Руської весни» і реалізації проєкту «Новоросія», органи місцевої влади просто пішли до людей. Але пішли до людей і прямо, і не прямо. Мається на увазі на телеефіри, на радіоефіри. Ми почали проводити постійні, щогодинні, щоранкові зустрічі, пояснюючи ситуацію. Так. Я брав на себе відповідальність кожного дня звітувати перед нашою громадою о 18 годині вечір, доповідаючи оперативну ситуацію по місту і по нашому регіону. Я вважаю, що сьогодні мало селфі від міського голови або незрозумілих пояснень від інших чиновників. Треба людям давати живу, адекватну, нормальну інформацію. Тим паче, зараз величезна кількість людей залишилася вдома, працюють тільки ті заклади, які належать до комунальної власності чи до державної власності, аптеки, заправки, і в тому числі продовольчі магазини. І величезна кількість людей, які чи то з батьками, чи то з дітьми перебувають сьогодні вдома, вони мають доступ до соцмереж, до телебачення, і, можливо, зараз нас дивляться наживо. Тому оці прямі звернення, офіційна інформація, що робити, де спалах, як унебезпечитись, як користуватися транспортом, які продукти харчування, як обробляти, як реагувати на перші прояви так званого коронавірусу і таке інше, треба це все пояснювати, доводимо до відома. Це повинно набути, і це треба знати, як свої 5 пальців. Моя рекомендація ще й проста нашим місцевим депутатам. Все-таки зупиніть видатки на капітальне будівництво, перерозподіліть ці кошти, зробіть секвестр бюджету і зробіть все необхідне для того, щоб кошти пішли зараз в першу чергу для закладів охорони здоров'я, на підтримку соціально уражених категорій населення. І, по-третє, подумайте про те, як зробити відповідні запаси
необхідних речей. Ми повинні проявити громадянський спокій, культуру і порядок в нашому регіоні. Одразу коментар на те, що зараз говорите. Я загалом, їх тут декілька, але я хочу скомбінувати про те, що щойно лікар виступав, що все добре, коронавірусу в Миколаєві нема, навіщо ж тоді карантин, працювати неможливо, дуже важко знаходитися вдома, якщо маленькі діти, не знаєш, куди їх подіти, як бути, що робити, кажуть одні, що все гаразд, а навпаки все не, а все навпаки. Всі ми знаємо, що коронавірус спалахнув найперше в провінції Ухань, це Китай, декілька місяців тому. І ми побачили, як місцева влада за тиждень побудувала лікарню на 1000 ліжкомісць. І сьогодні ми бачимо спад цієї епідемії, власне, в самому Китаї, але продовження цього спалаху ми бачимо не тільки в європейських країнах, але й в Латинській Америці, Північній Америці. Хворіють і, на жаль, гинуть десятки тисяч людей. Тому, крім жорсткої, радикальної, можливо, навіть непопулярної методики боротьби з коронавірусом, не з людьми, з коронавірусом, нам просто не обійтись, якщо ми хочемо завершення цього спалаху епідемії, який, очевидно, може протриматися 2-3 тижні і, не дай Бог, більше. Я хотів би, щоб це було набагато скорше. Але нам треба розуміти, що це світова тенденція, яка тягне за собою величезні втрати для державного, місцевого бюджетів. Хтось лякає нас економічною кризою, але без цього, очевидно, нам не обійтися. Тому місцева влада повинна проявити свою професійність, компетентність і виходити до людей наживо через екрани, через радіо, через засоби масової інформації, газети, там, я не знаю, все, що завгодно, телеграми. Тому, будь ласка, добродії, давайте зберігати спокій. Дякую вам. Ну, все ж таки, переходимо, да, вже до тієї теми, в принципі, яка є інфоприводом нашої зустрічі. Рік вшанування Дмитра Кременя на Миколаївщині. Ви ідейний організатор цього, цієї акції, розкажіть нам про неї, будь ласка. Ми запланували низку заходів ще наприкінці 2019 року, бо я вважаю, що треба зберігати і духовний спокій в тому числі. Зараз дуже багато рекомендацій людям. Почитайте класику, подивіться улюблений фільм, позаймайтеся з дітьми, розкажіть їм про свою родину. Але я вважаю, те, що ми започаткували такий рік Дмитра Кременя, якраз говорить про те, що у нас є зараз унікальна можливість пізнати наших українських авторів, з якими ми працювали, жили поруч, мали можливість і честь бачити їх наживо чи бути знайомими, долучитися до цієї творчості якомога більше. Я дякую тим закладам культури, які долучилися до акції, ми зробили такий флешмоб «Читай Кременя». Будь-який спосіб, там, чи зробити селфі, чи камерально, чи індивідуально, записати улюблений вірш Дмитра Кременя і його виставити, і це абсолютно нескладно. А разом із тим, зараз готується книга «Сподів» про Дмитра більш Кременя. Більш детальніше хотілося про цю книгу. Я хочу тут подякувати багаторічному декану філологічного факультету, моїй улюбленій завкафедри української літератури колишнього університету Сухомлинського Людмилі Старовойт. Я думаю, що десь за місяць, за два у нас буде готова повністю книга. Це початок величезної роботи по збиранню творчої художньої спадщини мого батька. Крім того, ми запланували на роковини до дня смерті мого тата на 25 травня провести літературний вечір, якщо все буде добре, в Українському театрі драми та музичної комедії, де почитаємо вірші там і так далі. Крім всього іншого, я подякував би нашій обласній бібліотеці, яка підготувала бібліографічний показчик. Це понад 11 тисяч найменувань творів, які вони змогли знайти разом із Закарпатською бібліотекою імені Федора Потошняка. А це якраз говорить про те, що Кремінь – це не тільки поет, це не тільки автор гімну міста Миколаєва, він не тільки есеїст, публіцист, перекладач, але й він літературний критик, науковець. Крім всього іншого, в цій студії він бував багато разів і має відношення до сценаріїв кількох фільмів, в тому числі за повістю «Білі хмари» Олександра Сезоненко, «Білі хмари на тлі золотому», які були удостоєні першого місця на Калинових островах. Крім всього іншого, Дмитро Кремінь майже все своє життя присвятив поезії. І нещодавно була величезна така річниця, 45 років від дня першої публікації. Будучи семикласником, він уже дебютував. Але разом із тим, не треба забувати і про інших наших геніїв, класиків. Два дні тому виповнилося півроку, як немає з нами, Володимира Пучкова, талановитого українського поета, журналіста, багаторічного головного редактора газети «Вечірній Миколаїв».
не забуваємо і про Олександра Сезоненка, про Миколу Вінграновського. Десь за місяць я буду презентувати книгу сповіді про Андрія Антонюка. Я збирав матеріали до цієї книги по всьому світу останні декілька років. Я думаю, що це буде така своєрідна видавнича сенсація 2020 року. Але разом із тим, коли зараз дуже багато часу у людей побути вдома, подивитися архіви, я би дуже просив знайти улюблений вірш наших миколаївських поетів, почитати їх уголос своїм рідним, своїм близьким, згадати добрі речі про наше спілкування, наше знайомство, все-таки вірити, що коли ми зберігаємо духовний спокій, коли у нас є гармонія з самим собою, то, в принципі, нам немає чого лякатися. Так, от до вас є запитання, я трішечки свої тоді відкладу. Запитують, як доучити дітей читати саме твори, поезію миколаївських авторів, зокрема Дмитра Кременя? Ну, якщо батьки не читають, то дітям буде складно знайти поетичні тексти. Я думаю, що для цього є інтернет-ресурси. Я рекомендую такі видання, як «Літературний Миколаїв», «Літнік.орг». Я рекомендую зайти на онлайн-курси. Від сьогодні мій Комітет з питань науки та освіти Верховної Ради України спільно із телеканалом «Рада» почали транслювати відеоуроки для наших дітей. Крім всього іншого, є безліч інших ресурсів, рекомендованих на сайті Міністерства освіти. Там же в онлайн-ресурсі є хрестоматія з дитячої літератури. На полицях багатьох земляків є «Живлюща сила і магія» або «Література рідного краю». Крім всього іншого, департамент 2 роки у нас вже як забезпечив наших дітей електронними підручниками. Очевидно, вони теж повинні допомогти здобувачам освіти. Але разом із тим, треба, щоб батьки демонстрували цей високий приклад. Я думаю, що від батьків до дітей повинна переходити оця генетична спадкоємність свого шанобливого ставлення. Разом із тим, про що хочеться говорити сьогодні? Рівень загрози коронавірусу і те, що в продуктових комусь не вистачає туалетного паперу, треба все-таки компенсувати тим, що у нас 6 років триває війна. І тому я хочу подякувати, що в цих непростих умовах наші Збройні Сили України унебезпечують і Південь, і країну в цілому від чергових загроз від найманців. Тому дай Бог їм здоров'я, їм спокою і сухого пороху, бо від них залежить сьогодні чи не найбільше, що відбувається на теренах і державного кордону, і всередині нашого суспільства. Так що слава українським воїнам. Героям слава, абсолютно так. І ще є декілька запитань до вас. Чи не планували ви зняти документальний фільм про свого батька? Ось згадаю, що вже варто це зробити. Якийсь масштабний фільм. Очевидно, ми би це зробили з вашою телекомпанією, якщо все буде добре. Бо я так розумію, пропозиція, так? Бо я так розумію, що сьогодні останній ранковий ефір, а з наступного завтрашнього дня у нас будуть дайджести. Ми повернемося. Да. У вас збереглися непогані фонди, коли батько ще зовсім молодий знімався у фільмі Петра Мощинського, це був кінець 70-х, початок 80-х років. Це і фільми Олександра Топчу, Олександра Мітрофанова, це інтерв'ю із Інгою Савицькою, багато інших цікавих речей. У мене таких фільмів на YouTube-каналі близько сотні, тому шукайте на YouTube Дмитро Кремінь і ви знайдете ці всі фільми. Тому я думаю, що ми можемо запросто це все зробити. До цього однозначно долучаться мої друзі із Закарпаття, які так само долучаються зараз до процесу збирання сподів до майбутньої книги. І я думаю, що і величезна кількість батькових вихованців, яких можна знайти по всьому світу. От сьогодні вранці спілкувався з Світланою Іщенко, Торнтон, вона зараз мешкає у місті Ванкувер, Канада, і дуже переживає за своє рідне місто, як ми зможемо подолати, бо у них епідемія коронавірусу наздогнала їх так само. Але тим не менш, треба продовжувати спокійне життя. Ми ризикуємо кожного дня, але ризикуємо ще більше, коли будемо вдаватися до паніки. Ще одне запитання, дуже швидко летить час. Назва акції, кажуть, глядачі, називається «Кремінь гуртує». Як ви думаєте, чи вдасться згуртувати наших миколаївців? Ну, я не знаю, що мається на увазі. В плані поетичному, чи в тому, що відбувається? У зв'язку з тим, що зараз нас дивляться десятки тисяч миколаївців, і вони із захопленням почали вже шукати томік Дмитра Кременя, то, напевно, Кремінь не тільки гуртує, але й дає обнадійливий шанс на нашу перемогу. Бо хто не знає, чим закінчилася чума в Миколаєві, почитайте вірш Дмитра Кременя «Чума в Миколаєві». Чума. До неба прихистився північний полюс. А далі побачите по тексту. Тому не переживайте, не лякайтеся.
Медицина сьогодні наша робить все необхідне від неї, місцева влада старається, і дай Бог їй терпіння і оптимізму, а нам треба все-таки зберігати спокій. Я дякую вам. Я думаю, що на цій позитивній ноті ми завершимо нашу розмову. Я нагадаю, що до нашого ранкового ефіру долучився Тарас Кремінь, автор ідеї акції «Рік шанування Дмитра Кременя». І говорили не лише про це, а ті актуальні теми, які хвилюють сьогодні не лише Україну, а весь світ. Будьте здоровими, ви так само бережіть себе. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую.